Ми продовжимо цифровізовувати всі послуги, які є в нашій державі, для того, щоб боротися з побутовою корупцією. І дуже важливо налагоджувати обмін між реєстрами, для того, щоб можна було запускати автоматичні антикорупційні послуги. Також будемо зараз працювати, наприклад, і над електронним акцизом, і над розмитненням в дії, і над створенням відповідного соціального реєстру, і над розвитком платформи для створення реєстрів, щоб також боротися з корупцією, яка відбувається в деяких органах на рівні ІТ, коли є заангажовані компанії, які розробляють спеціальні продукти, потім підсаджуються на підтримку цих продуктів і там чинять ці схеми. НАЗК сформувала комплексну політику, тобто, як ми бачимо антикорупційний рух України, що потрібно конкретно зробити, виступає таким медіатором певним між всіма державними органами, які формують політику, для того, щоб все-таки зрозуміти вектор руху. І, звичайно, що у НАЗК є певна експертиза по кожному з антикорупційних напрямків, де формується політика з точки зору антикорупції, які допоможуть рухатися більш системно, правильно формувати політику, враховуючи корупційні ризики, про що не завжди думають державні органи, розраховуючи швидко рухатися для вирішення проблем людей. По-перше, це створення платформи для реєстрів, для того, щоб зробити опенсорсні реєстри в всій нашій країні і налагодити обмін даними між реєстрами, тому що цифрова держава – це про те, як бігають дані між реєстрами, якої вони якості. Ну і, по-друге, це запуск автоматичних послуг, де немає взагалі людського чинника. У нас є два ключових напрямки, які в нас зазначені в ТАП для Міністерства відновлення. Це питання містобудування і це питання по розвитку інфраструктури доріг. Тому в двох цих напрямках ми будемо рухатись. У нас є загалом ДАП передбачає більше 20 нормативно-правових актів, які ми маємо впроваджувати в міністерстві, і більше ніж 10 цифрових інструментів. Саме з цим ми будемо працювати. Ми зараз напрацьовуємо базу нормативно-правових актів і вже працюємо з електронними інструментами, як з Міністерством цифрової трансформації, так і в нас є свої власні проекти. У НАЗК є гарний досвід в частині оцінки корупційних ризиків. На сьогодні ми проводимо повноцінну оцінку корупційних ризиків в діяльності міністерства, тому я думаю, що експертиза НАЗК допоможе нам більш якісно оцінити всі корупційні ризики і сформувати таку зразкову антикорупційну програму. Я сподіваюся, що саме ДАП стане тим інструментом, який допоможе країні швидше відновитися після війни. Ну, всі заходи, які є в антикорупційній стратегії, там їх достатньо. Частина вже реалізовано, тому що це ж паралельний процес. Ніхто не чекає стратегії, щоб що зробити. По-перше, вони вже помогли, що вони зробили орієнтири. Від них легко відштовхуватись і до них легко апелювати, коли виникає необхідність. По-друге, очевидно, вони будуть це супроводжувати, підтримувати. Це ефективно. Особисто я вважаю, що найбільш ефективним методом боротьби з корупцією це є максимальна регуляція, приватна власність і максимальна конкуренція. Тому от я думаю, збільшення кожного з цих показників суттєво у всіх сферах, це буде хорошим результатом.